Вітаю усіх глядачів телеканалу «Центральний». Дякую, що ви проводите свій час разом з нами. І пропоную поглянути, що обіцяють астрологи на наступний день – 11 березня. Овни, вплив планет значно посилює дар інтуїції і переконання. Це допоможе сьогодні реалізувати ваші ідеї та сміливі задуми. У Тільців енергетично потужний день. Ви будете повні ентузіазму та енергії. Тільки контролюйте емоції, щоб вони не стали агресією. Близнюки, Рубікон перейдено. Початок тижня закликає до трудових подвигів. За вами справа не стане. Сили таланту вам не позичати. Скористайтесь цим. Раки, події дня дозволять вам досягти успіху у тому, про що ви давно мріяли. Конкретизуйте свою мрію і починайте реально втілювати її у життя. Леви, не виключено, що несподівані обставини змусять вас сьогодні неабияк попрацювати і навіть зайнятися незнайомою справою. Нічого, вам не звикати. Діви, події нового дня не тільки зможуть урізноманітнити ваше життя, але й подарують нових друзів, які допоможуть вирішити вельми складні питання. У Торезів день відзначений підвищеною активністю. Ви готові взяти участь навіть у ризикованих справах. Спробуйте, але не в ролі лідера. Скорпіони, день передвіщає вам зустрічі та цікаві знайомства. З'явиться прагнення виразити свої думки і почуття. Робіть це легко і невимушено. У Стрільців день буде вдалим, якщо ви сплануєте його заздалегідь. Можете навіть вислуховувати поради, однак не варто повністю на них покладатись. Можливі розчарування. Козероги, вплив планет здатний допомогти вам сьогодні успішно вирішити виниклі проблеми. Тільки постарайтесь не приймати поспішних рішень. У Водоліїв день міражів і ілюзій. Плани та обіцянки можуть виявитись помилковими. Напружені зусилля не принести результатів. Дочекайтесь місяця у вашому зодіакальному домі. У риб сьогодні не виключений несподіваний поворот обставин. З'явиться можливість заробити гроші. Тільки уникайте ризикованих справ. А прощаючись, я хочу побажати вам неймовірно легкого та продуктивного понеділка. Нехай він наповнить життя тільки приємними моментами. А ми з вами зустрінемось вже завтра на телеканалі «Центральний».